Доброго ранку, мої підписчики і гості мого каналу. Вийшла, щоб, як завжди, провести ранкову прогулянку по саду. Акван як цвіте, біг пьорту, а он симпатія як цвіте. Прекрасно, зараз зайдемо туди. Цю обрізала. Обрізала багатенько. Дивіться. Дивіться, яка красунечка тут вона. У нас вон. З білою трояндою. Вони товаришують. Бачите? Все-все червоне. Тільки починається. Буде воно все червоне. О, бачите? Це симпаті тут. А ось Артеміс. Це Кетіс Роуз. Прекрасна така вон. Бурякова така. Зайшла в цей садок, де у мене гібіскус, де у мене бераліна, така дуже красива. Зараз вона, вон її так багато, дивіться, все вона, один кущ, все заполонив. Ось вона теж поряд із 4 сезона. Воно що, горить усе, звісно, така жара, воно все зразу облітає. Його не вспіває воно вито, як воно вже облітає. Ось дивіться, яка китиця 4 сезонів. От яка гарна така, приваблива, прекрасна. Ось. Веджвуд, англічаночка. А це ось уже Мері Енн. Вон почала розпускати. Вон дивіться, там де все лежить, вон червоне. Один фальстав залишився. Крокус Роуз, теж обрізала вон базальники вже, все відцвіло. Ред Леонардо да Вінчі. І сам тут Леонардо да Вінчі. Ще тільки тут він розпускається. А на тій стороні він добре розпустився. Ось тут такі-то. Всі, звісно, той, ну, треба знімати, бо вони ж згорять та і все. Ось зараз покажу оцю ось. Т'єрі Маркс, оце називається вона. Оця така, вон, із чернічним варенням всередині, вон, дивіться, яка вона така. Квіточки ще невеликі, сантиметрів 6, може, ну. Надіємося, колись будуть великі. Ця ось стоїть ще до сих пір. Golden Celebration. Ті цвітають нові. Та ще й не цвіло, то ці цвітуть ще. Цвіте довго вона цей рік уже. Ось теж Леонардо. Теж бистро. Вигорає квітка в нього, бачите? Вона звично довго держиться ось такою. А це, ну, дуже, звісно, жарко йому, звісно. 45 на градуснику, ви ж. І дождів. Ото що тут дожді були? Вони раз воно і все ось. Яка красива ця.
Крокус Роуз. А широка, широка вон. Необ'яті її всю. Вон, дивіться, це все вона. Гляньте, яка. Оце. Зацвітає оця прекрасна квітка. Я не знаю назви її. Ну, мені. Ну, вона дуже-дуже ароматна. Червона-червона, ароматна, красива квітка. А августа як за день, ой, нацвіла як сильно. Вся майже вже розкрилася. Ну, ще є, ну, дивіться, стільки її багато. На другому цвітінні. Вона й на третє вийде. У мене троянди багато. У мене майже всі вони виходять на третє цвітіння. Дивіться, які великі-великі квіти. Дуже великі, дуже красиві вони. Наливне яблучко, я на них говорю. Ось ще кущик, цей менший кущик, а цей пішов із силою, а цей чуть меншенький. На одній землі і рядом ростуть. Не заважають зовсім друг другу, розстояння є у них. Ну, цей ось висота в ньому 1.40 десь, а в тому до метра. От і вгадай, як на якій землі, які саджанці. Ну, саджанці одинакові. Ну, в одному розпліднику брати є. Це із садовий бум браніша. Краса та й тільки. Та й годі, як бабуся казала. Теж любила квіти в мене бабусенька. Старенька в мене була. У нас було дві бабусі в мене. Одна була татова мати, а друга була тітка. І вони жили разом. У них велика була дуже сім'я. В них і братів було багато, сестер багато. Ото як з'їжджаються літом до нас. Ой, всі покотом сплять там на тому. На долівці. Раніше ж не було полі, долівки були, мазалися вони. Це Дуфтрауш, от он, теж уже облітає. Це Даб Делайт. Це ось цей красунчик теж почав уже, он уже почав тьмяніти. Он, дивіться, яка, гляньте, оце отака квітка. Оце така троянда, ще й з бокові квітки я ж пообрізала вже багато. А це ось так, ось середина цвіте отак. Боїнг. Білий-білий, як сніг. А то Дуфтрауш, вон. Красива така. Рожево-бускова вона. Пахне, аромат сильний. Цей аромату майже немає. Такий, ну, а той дуже аромат великий тієї троянди. Вон, дивіться, як я вам засніму от зараз полукруга цей, де вони тут живуть в місті. Вон ще Шакеборг вон там зацвітає, тут Ельтора от. Ось це Кнокс тут вон буде, стільки бутонів. Буде на ньому, цей вже ось майже цвітає. Ну, він не цвітає, а просто покрився від дождів. Отож були трошки дожді, він покрився крапелинками. Це априкола, от вона. Дивіться, яка. Чудова, чудова. Така гарна квіточка. Поки сонечка нема, гарно. А тоді сонце виходить, і вже й не бачу я і камеру, що я там знімаю. Це Дарсі Басен.
Це тут дві їх. Дві троянди разом посаджені в мене. Ці кліпер. Гляньте, яка чудова квітка у нього. І він тут по сусідству із нашою принцесою, вон, піною морською, ось, розпускається, вже починає більше, більше, більше квіток. Ну, довго вона не вистає, бо жара іде сильна, звісно, дуже велика жара. То вони, вон, вон. Ось, ось, порозпускалися, вон, нижні. Розпускається, а верхні вже вон обгорають, вже все. Бачите, як вони швидко. Це знімеш і все. А потім воно все облетить і все зразу. Це First Lady. Ледічка. Ну, ця довгіше стоїть. Це прибандонна. Ця теж довше стоїть вона. Дивіться, які красиві. Теж квіти в неї. Такого. Медового такого. Хто знає, воно мед з чим-то там таке воно. Ну, непонятно. Вершкового, медового, якогось такого, я не можу. Я не знаю кольорації. Хіба їх можна вон, розібратися, що тут може, що тут є. Намішане все, все на світі. Вон. Головне, що він, оце ціла кісточка його, бачите оце? Він одиночно не цвіте, ця троянда. Вона цвіте отакими кісточками. Дві, три, чотири, там, десять, а там воно ті. Цю забула. А цю забула. Андрій Тюрко. А, он ще кісточка ті обрізала, ще он є. З Ельфа. Дивіться, ось яка красива Копакабана. Теж, придивіться, теж гарна квітка. Чайно гібридна, ну квітка така, що всіх затмить етих вон. І вона ж багато вон тих вон понапускала, скільки собі цвісти. Ось. Ось королева Олександра Кієнська. Королева Остинок. Дивіться, яка вона. Гент, яка гарна. Причудова. Це ось, ось. Теж. Не можу я знімати їх. Це. У мене ж. Я ж сама мала ростом. Це хто. Високий зрост, да, йому хорошо. Ну, а якщо в троянді, он, а мені там вже було колись 1,58 м, зараз вже там, мабуть, скоро метр буде залишитися, то тяжко мені так знімати. Теж облітає вже папа Миян. Чи тьфу, папа Миян. Доктор Масад. Це теж він зацвітає, але вже цвіте він зовсім не так. Буде цвісти, да. Ну, багато квіточків навіть є. Ну, щось він не так цвіте. Може йому, може їх треба ще бризнути. От тріпса. Rhapsody in Blue. Тут теж Артеміс розквітає.
Та дождик надо йому, щоб воно підправило. А це все ще цвіте вон. Вон, ангела. Оце з першого цвітіння. Цвіте, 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 цвіте. Та буде на друге заходить, а ця ось ще першим цвіте, треба обрізати. Це Wonder Blue. Крем Ебуданс. Ось така вона прекрасна. Теж вершкове масло. Перша річечка. Що з нею візьмемо? Ось ця моя мультифлорка, як уже розквітає, все розквітає. Надо пополивати, мабуть, бо дожді все одно не предвидяться. Бачите, яка буде довго цвісти, вона ж до осені. А томік не можна пропустити, він розпускається, розпускається, він ще не розкрився повністю. Він оце довго-довго розкривається. Його цікаво наблюдати, як він от розкривається. Він довго, він розкриється, буде повною квіткою. А зараз він ще тільки-тільки він. Ось Хайт Холл. Англічанка велика, така кущ зробила собі. Він величезний такий. Це Фенікс тут. Далі Ренего Сіні ось. А далі він розквітає все більше і більше Моналіза. Ну теж кущик великий вже зробила вона собі. Гарний. Теж гарний. Гарна ця троянда. Кордис Бордо. Дуже гарна. Така гарна флорибундочка. Цвіте довго. Кущик такий акуратний сформувала собі. З сиренями. Спрей. Бузковий. Ну, в першому цвітінні вони крупні квіти. Зараз не крупні. У неї іменно. Їх багато буде, дуже багато. Спрейка, ну, квіти. То вон Кетіс Роуз, от вона. Вон височенна яка. А написано у этой енциклопедії 90 сантиметрів висота. Ну так. Да. А скоро метр 90 там буде. В тому році були. А це з цієї сторони, вон яка вона прекрасна, ця Бераліна. Я її зразу зовсім була не поняла. Вона така була розтріпушка страшна перший рік. Я думаю, все, викину. Одну я дала дочці. Я убрала її з саду одну. Ну, вона, звісно, королева, ні. Із жовтих троянд. Вона теж дуже гарна. І вона не вигорає, як Керіо, сразу раз, і білий робиться. Ось вона, ось давно-давно вона стоїть, і жовта, жовта, і жовта. І це ось. Дивіться і забула. Цю красиву квітку. Яка прекрасна вона. Ні, ну можна так забути квітку цю. Хоч ви підскажіть, що це за квітка мені. Зовсім уже бабка не той. Це браття Грім. Це все ще Double Delight. Цвіте тут.
просто вот забыла и все. И у меня их аж 4 штуки. Підпишу внизу там тут. Бо це вже як забув, то надовго. Ця ось закрила вже свої пелюсточки. Відпочиває. Ще вона. Ну що? На цьому закінчимо прогулянку по саду. Хто був зі мною, спасибі вам всім. До побачення. До нових зустрічей. Ставайте спонсорами каналу. Підписуйтеся. Ставте лайки, коментуйте. Я завжди відповідаю на всі коментарі. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.